Вперше у Тернополі. Реаліті-шоу небувалих вражень, щирих емоцій та яскравої боротьби. Телеканал «Тернопіль-1» представляє перше у Західній Україні модельне реаліті. Стань моделлю. Сотні дівчат прийшли на кастинг, проте судді відібрали лише 12. Попереду 10 тижнів навчань, фотосесій, показів та запеклої боротьби. Не пропустіть! Скоро! Прем'єра реаліті-шоу «Стань моделлю» на телеканалі «Тернопіль-1».